Мої вітання глядачам! На часі прогноз погоди на 9 каналі. Четвер в нашій області буде переважно ясним, але вітряним. Місцями можливі пориви вітру аж до 18 метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від денних плюс 2 до нічних 2 градусів із мінусом. Але при цьому вологість досягне майже 100%, отож за відчуттями буде набагато холодніше. Атмосферний тиск від таких температурних перепадів впаде нижче норми, і повернутись до комфортних позначок обіцяє лише за добу. Майже всю область ранком та надвечір може огорнути густий туман, що обмежить видимість до 1 кілометра. Не втрачайте пильності. Так, у Дніпрі температура повітря у четвер триматиметься близько нуля з ночі і увесь день. Приморозити до мінус 3 може лише затемна. День обіцяє бути переважно ясним і захмарить тільки надвечір. Опади обминуть наше місто, а от вітри – ні. Південно-східний вітер розженеться вулицями Дніпра аж до 15 метрів на секунду. А я нагадую вам, що для гарного самопочуття за будь-якої погоди замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Нуль на термометрах вночі матимуть і Марганець та Нікополь. А вдень тамтешні термометри покажуть до 2 градусів із плюсом. Опадів у цьому краї не очікується, а от східний вітер гасатиме з поривами до 17 метрів на секунду. Дощі з снігом не обминуть у четвер Кривий Ріг та Жовті Води. Очікуйте таких опадів ближче до вечора. А от обідньої пори день буде ясним із температурою плюс 1. Затемна ж тут приморозить до мінус 2. Задощить надвечір і в Кам'янському. А от Новомосковськ та Павлоград опади обминатимуть. Температура ж протягом доби у цих містах коливатиметься від мінус 1 до плюс 2. І вітри з півдня та сходу розженуться аж до 18 метрів на секунду. Отож, замотуйтесь у теплі шалики, шапки та не забувайте зігрівати один одного обіймами і теплими словами. Це були всі новини про хмари та опади на тепер. З вами була Тетяна Запаря. Зустрінемось завтра о цій порі на 9-му. Бережіть сонце в собі!